Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Світ не втомлюється запроваджувати санкції проти Росії. Зібрали для вас оновлення по санкціям проти Росії за минулі 2 доби. Отже, вчора уряд Японії повідомив про запровадження санкцій проти 2 великих російських банків і 1 білоруського. Санкції накладено на Московський кредитний банк, Россельхозбанк та Белінвестбанк або Білоруський банк реконструкції та розвитку. Рішення японського уряду передбачає заморожування активів цих установ, які можуть бути на території країни. Схожі кроки здійснив Люксембург. Там заморозили російські активи на понад 4 мільярди євро. А сьогодні уряд Канади оголосив про запровадження нових санкцій щодо надання низки послуг для російської нафтогазової та хімічної промисловості. Щодо інших втрат Російської Федерації, то Microsoft суттєво скорочує свій бізнес на Росії. Під скорочення потраплять 400 співробітників компанії. Тим часом світові лідери заявляють про нову підтримку для України. Так, Євросоюз виділить 7,25 мільйона євро на розслідування воєнних злочинів Росії в Україні, а Світовий банк виділив на допомогу Україні ще майже 1,5 мільярда доларів. Кошти витратять на виплати зарплати державним і соціальним працівникам. Крім того, світ не втрачає впевненості у тому, що місце України у європейській родині. Прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін підтримав прагнення України вступити до ЄС та сподівається, що на засіданні Європейської ради у червні вдасться надіслати чіткий та позитивний сигнал українському народу. Щодо воєнної допомоги, то Норвегія передала Україні 22 самохідні гаубиці М109, включаючи запасні частини, боєприпаси та інше спорядження. Також Варшава і Київ підпишуть найбільший за 30 років контракт на постачання зброї на суму майже 630 мільйонів доларів. А США та союзники працюють щодо надання Україні протикорабельних ракет і систем для посилення прибережної оборони країни. Щодо ситуації на фронті, то сьогодні українські війська досягли певних успіхів у контратаці на південно-західній частині Херсонщини, яку раніше окупували російські війська з початку вторгнення в Україну. Найбільш запеклі бої тривають за місто Сєвєродонецьк на Луганщині. Пропагандисти ледве не щодня намагаються переконати, що місто вже нібито звільнене рашистськими загарбниками. Утім, зведення Генерального штабу Збройних сил України свідчить про інше. Минулої доби українські військові відбили частину Сєвєродонецька, а російська армія загрузла у наступі під Попасною. Збройні сили України закріпилися на позиціях у Сєвєродонецьку і досі тримають місто. Водночас тривають бої і на Святогірському напрямку. Примітно, що нещодавно мер Святогірська виступив із заявою, де нібито визнав, що саме Збройні сили України обстрілюють цивільну інфраструктуру міста, зокрема Святогірську лавру. Але справа у тому, що такі повідомлення поширюють лише російські медіа, а отже є щонайменше 2 варіанти, чому мер Святогірська це каже. Або ж йому довелося перейти на бік окупантів і тепер стати інструментом їх пропагандистської машини, або ж він у полоні і знову ж змушений казати те, що буде вигідно російській пропаганді. У будь-якому випадку радимо бути обачними з такими заявами та критично сприймати їх, враховуючи всі можливі умови запису таких звернень і зізнань від очільників міст, де ведуться активні бойові дії. А ми повертаємося до інших позитивних новин, ще одна зі сфери реформ у галузі охорони здоров'я. Кабінет міністрів підтримав законопроект, який розширить доступ до препаратів медичного канабісу для лікування низки хвороб. Нагадаємо, голосування за подібний законопроект Верховна Рада провалила ще минулого року. Тоді результати голосування парламенту невтішно зустріли у громадянському суспільстві. Адже доступ до медичного канабісу має на меті у першу чергу зменшити біль та страждання людей, хворих на, зокрема, онкологічні захворювання. Зараз, як пояснюють у Міністерстві охорони здоров'я, доступ до медичного канабісу полегшить лікування посттравматичних стресових розладів, отриманих внаслідок війни. А за даними МОЗ, щонайменше 15 мільйонів українців потребуватимуть психологічної допомоги, до 4 мільйонів з них ще й медикаментозного
лікування. Крім того, якщо цього разу Верховна Рада все ж підтримає законопроект, врегулювання обігу медичного канабісу допоможе ще й відбілити чорний ринок, на якому зараз люди, які дійсно потребують саме медичного канабісу, намагаються його придбати. Звісно ж, мова не йде про легалізацію наркотиків, та й взагалі їх вільний обіг. За медичним канабісом буде суворий нагляд на всіх етапах – від виробництва до продажу. Тож, насправді, рішення уряду має більше позитивних наслідків, аніж здається на перший погляд. Гарних новин додали, як не дивно, і в українських судах. 8-й апеляційний адміністративний суд заборонив в Україні діяльність політичної партії «Опозиційний блок», а коригувальника ракетного вогню по Києву засудили до 8 років позбавлення волі. Він коригував російські обстріли по об'єктах водопостачання та енергетики. Цікава ініціатива з'явилася у галузі освіти. Зі шкільної програми вилучать твори, які оспівують Росію. Натомість дітей навчатимуть протимінної безпеки. І на завершення – новини від будови та модернізації України. У Фастівському районі Київщини з'явиться новий індустріальний парк. У Елтаун-парку будуть зосереджені компанії, що спеціалізуються на агропромисловості та машинобудуванні. Промисловий хаб загальною площею близько 23 гектарів передбачає створення близько 1400 нових робочих місць. Такі новини. А ми із Вірою всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!